Володимир, доброго ранку. Привіт. Привіт. Розкажіть, будь ласка, про події, які будуть відбуватися у рамках цього розпродажу. Ну, ми готуємося вже два дні для того, щоб завтра, 21 вересня, в старому трамвайному депо зустріти вас усіх в 12-й годині. Ми плануємо провести таку величезну міську барахолку на кшталт кураж-базару. І ми мріємо, що це стане великою традицією, коли громадські організації зможуть від громади отримувати фінансування на свої проекти. Крім розпродажу, де ви зможете знайти книги, раритетні гаджети, одяг, звичайно, і так далі, ви також зможете послухати цікаві розмови на медіазоні. У нас будуть різні люди, від там працівника НАСА Доржа Бату до психотерапевта Володимира Станчишина. Також у нас планується зона благодійних татуювань. Ви зможете набити собі чергову або першу татушку, і всі гроші підуть на добрі справи. Крім цього, ми плануємо провести це як сімейний день, і тому своїх дітей ви зможете весело сплавити на дитячу зону від дитячої планети. Величезне їм спасибі. Ну і поїсти, напитися доброї кави чи просто напитися добрих напоїв також буде така можливість. Ти вмієш заохотити. Та, вмієш заохотити, і буквально все в... Навіть не потрібно ніяких запитань. Завтра о 12-й годині починається все, так? Так, ми розчиняємо наші двері о 12-й годині і працюватимемо приблизно до 8-ї. Щогодини змінюватимуться у нас гості на медіазоні, також працюватиме чудова діджейка. А, я забув сказати про фотозони, оскільки ми розуміємо, що молодь потрібно до нас запрошувати. В нас буде багато фотозон, де ви зможете прикрасити свої інстаграми, сторіси на Фейсбуці чи, я не знаю, там профілі на Ютубі. Дякуємо тобі, Володимир. Гарного дня і до завтра. Приходьте неодмінно. Добре, дякуємо. Ну, такий креативний підхід. Навіть, добрі справи потрібно робити креативно і заохочувати, приходити молодь всілякими методами.